17 років тому в Москві терористи захопили у заручники глядачів і акторів мюзиклу «Норд-Ост». 4 дні тривала криза, і Кремль вибрав найжорсткіший варіант – пустити до зали газ. Головна ціль – знешкодити нападників. Порятунок бранців пріоритетом не був. Саме тому нині в Росії влада взагалі не згадує про ту трагедію. Лише небайдужі несуть квіти. Анна Боль згадала. Романтична казка, яка перетворилася на жахіття. Швидко! Посеред мюзиклу на сцену увірвалися бойовики з автоматами. До зали зайшли жінки-шахітки. Занесли зброю та розклали вибухівку. Оголосили вимоги – вивести російські війська з Чечні. Одеситка Олена – очевидиця тих страшних подій. Дівчині було 23 роки. Разом з чоловіком прийшла на популярну тоді виставу «Норд-Ост», а потрапили в полон. В залі тисячі людей в очікуванні – підірвуть чи випустять. Оркестрова яма замість туалету. Своєї черги доводиться чекати годинами. Передали воду. Ми по одну бутилочку ми передавали по очереді отак. Відпивали глиток і передавали следующому. Її не було в неограниченому кількості. Російська влада тим часом готувала штурм. Росія не пойде ні на який зговор з терористами і не буде піддаватися ніякому шантажу. 26 жовтня близько 5 ранку пролунали вибухи і постріли. В зал через вентиляцію пустили газ. Пізніше закордонні експерти з'ясували, російські спецслужби використали суміш газів. Фентаніл – синтетичний наркотик, у 100 разів сильніший за героїн. І щоб препарат швидше поширився залом, додали галотан – летючу присипляючу речовину. Там газ був, їм всім хлопу. З лікарень надійшли дані про загиблих заручників. За офіційною версією – 130. Громадська організація «Норд-Ост» каже – 174. Генерал зовнішньої розвідки України Микола Маломуш стверджує, російські спецслужби використали жорстку модель визволення заручників – силову. Хоча могли нейтралізувати бойовиків іншими методами, але збереження життя глядачів пріоритетом для Кремля не було. Використовувався газ під оперативною зашифровкою Т-2. Це, відповідно, газ, який паралізує нервову систему, фактично виключає свідомість людини. Але він небезпечний при використанні в великих дозах, коли є загроза, що газ може привести до смертей. У цивілізованих країнах такий газ не використовується. Згодом провальною визнав рятувальну операцію Європейський суд. Заручникам не надали першої допомоги, не було кисневих масок. Лікарі не знали, яку протиотруту вводити. Назву газу засекретили. Саме це і спричинило велику кількість смертей. Адже якби одразу медики надали правильну допомогу, багатьох вдалося б врятувати. Російські чиновники тоді з опущеними додолу очима звітували перед журналістами. Ми маємо наступний результат операції. Удалось спасти свыше 750 человек. Они находятся в различных медицинских учреждениях города Москвы. До меморіальної дошки театру на Дубровці вже 17 років приносять квіти й іграшки. Кремль цими днями мовчить. Жодних жалобних церемоній. Родичі жертв «Норд-Осту» зберуться на місце трагедії 26 жовтня. Разом згадають жахливі події. Адже пам'ять про загиблих може в майбутньому врятувати чиїсь життя. Анна Боль, Олена Астахова, Олександр Пономарьов. Факти ICTV.